Лілу Даллас, мультипаспорт. Да, Лілу, а это ее мультипаспорт. Да-да, Лілу Даллас, моя жена. Мы молодожены. Мультипаспорт. Знакомились недавно, буквально на днях. Ну вы же знаете, как это бывает в любви. Біометричний паспорт називають документом майбутнього. Він запроваджений у близько 80 країн світу. На черзі – наша держава. Відповідно до закону, цей документ буде виготовлятись у формі картки, що міститиме електронний носій інформації, а також за згодою власника відбитки пальців та, можливо, ідентифікатор сітківки ока. Нині такі нововведення існують лише на рівні закону, тож бити на сполох та бігти в держустанову обмінювати свій звичний паспорт на інноваційний внутрішній або зовнішній ще зарано. Закон вступив в дію, але він потребує реалізації зміни, внесення змін до 30 законів і більше 100 підзаконних нормативних актів. Відповідно, технічних описів самих документів ще немає. Немає обладнання, яке буде встановлене в кожному територіальному підрозділі для виготовлення паспортів. Обладнання, яке буде встановлене в установах, куди буде звертатись громадянин з новою пластиковою карткою для щитування інформації. Тому процес впровадження цих документів буде поетапний. І швидше всього, що почнеться його реалізація з другої половини 2013 року. Коли все ж почнеться практична реалізація закону, обмін звичних для нас паспортів на біометричні не буде обов'язковим та примусовим. Відтак, на сьогодні в обласне представництво управління ДМС України вже надійшло більше 40 звернень громадян про відмову від таких інновацій з релігійних міркувань. Згідно з нашим опитуванням, не дуже довіряють електронним носіям і рівняни. Да ні, мені поки вставити мій паспорт. А чому не згодні? Ну, зачем, щоб мене контролювали постійно? Ну, чесно, все одно. Яка різниця? Ну, хай будуть відбитки. Може, і краще. Точно мій. Я не готовий міняти. Чому? Це викачування грошей лишніх з людей. Я так розумію. Що ж до переваг біометричного паспорту, це перш за все ідентифікація, захищеність і, відповідно, поступова лібералізація візового режиму. Це не означає, що автоматично скасовується візовий режим для України. Це лише один із пунктів плану лібералізації візового режиму Євросоюзом для України. Ряд інших пунктів ще потребує виконання, і лише коли цей план буде реалізований, то буде ратифікована угода про безвізовий в'їзд. За словами авторів закону, приблизна вартість виготовлення внутрішнього біометричного паспорту для українця складатиме 65 гривень, а закордонного – близько 350. Проте, якщо врахувати той факт, що цей документ видаватиметься з народження та оновлюватиметься кожні 10 років, то така розкіш, як біометрична паспортна ідентифікація, добряче вдарить по кишеням українців. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.